Від 31 березня з новими очільниками Красилівська, Віньковецька, Дережнянська, Дунаєвецька, Новоушицька, Полонська, Летичівська і Городоцька райдержадміністрації. Красилівський міський голова Ніла Островська тепер голова Красилівської РДА. Каже, змінити мерське крісло змусила саме любов до рідного міста. Зізнається, раніше через чвари із керівниками райдержадміністрації не мала змоги реалізувати усі плани. Так як багато в чому ми залежимо від районної державної адміністрації, і, на жаль, ми не мали належної співпраці з цих останніх 4 роки. І тому я думаю, що на посаді голови районної державної адміністрації я зможу об'єднати ці дві структури – міську раду і районну державну адміністрацію, і районну раду. І ми разом спільно зможемо набагато більше корисного зробити для красилівчан і району, і мешканців міста. Новий старий голова у Городоцькому районі Віталій Кропивницький з 2008 по 2010 уже очолював тутешню райдержадміністрацію. Каже, відтоді багато чого змінилося, а от проблеми залишились. Звичайно, змінилася суспільно-політична ситуація в районі, змінилася ситуація в державі, але проблеми залишаються постійними, їх однозначно треба буде вирішувати. Це і сільські дороги, це і стан медицини сьогодні в сільських населених пунктах. Крім того, додається мобілізація. Новопризначений голова Дунаєвецької райдержадміністрації у владу прийшов з бізнесу. До цього був головою товариства «Верест», що в Дунаєцях. На державницькій посаді хоче навчити людей жити по совісті. У нас така думка у населення є, що якщо не доплатив, то ти зекономив. Ні, ти не зекономив. Ти не доплатив зарплату вчителю, не доплатив зарплату лікарю, ти не зробив так, щоб твої діти ходили по нормальному тротуару, а зробив дещо інше. Тобто хочеться жити за європейськими цінностями. Ще 6 голів райдержадміністрації Михайло Загородній обіцяє назвати наступного тижня. Вони пройшли усю процедуру і чекають на офіційний указ від президента. За попередньою інформацією, це будуть голови Чемеровецької, Ярмолинецької, Хмельницької, Ізяславської, Старокостянтинівської райдержадміністрації. Є райони з певними проблемами, тобто ті, де люди, якщо більш-менш якісно підготовлені і професійні, вони або не відповідають по люстраційному законодавству, тобто закон про очищення влади, вони підпадають, або так далі. Ну, є проблема мотивувати людину сьогодні піти у владу. Тобто, якщо хтось успішний бізнесмен, його не завжди вдається відразу мотивувати, але проводимо переговори і так далі. Але ключові аспекти – це має бути патріотизм, ключові аспекти – це професіоналізм і лояльність, бажання працювати в команді. Михайло Загородний припускає, що за 2 тижні усі райони Хмельниччини отримають голів. Перед ними стоїть 3 головні та актуальні нині завдання – це працювати на економіку, обороноздатність країни і значно більше уваги приділяти соціальному захисту. Зокрема, сприяти тому, щоб жителі області без проблем і зволікань отримали субсидії.